Віктор Неборак. Кнайпа. Приміщення, в якому не живуть, перетирають час, переплітають потоки існування, залітає в тягучу і повзучу каламуть з овальних поглядів. У кожний зір прибулець потрапляє як у пастку і розчиняється, а з нього частку ховають мозки в дірах шахт і нір. Чи навпаки, це саме той чи та, кого я конче мушу вполювати. Сама до рук іде здобич, вузлувати спадає плетиво, та все ж мета наблизитися до глибин пульсацій, відчути владу. Не перебивай, долай мій тон, столи перевертай. Ти, мій, моя, моє вино у склянці. Навіщо люди видимі? Кому тілесні всі ці кублища на руку? Слова прозорі струшуються з друку, шепочуться і кличуть у пітьму. Ми видимі, бо жертви. Кожен йде, або ж його волочить на жертовник, і навіть золотий багатотомник впаде колись у полум'я руде. Ми пило смерті, як і це вино. Красо дочасна, кав'ярня над диво. Якщо любов на цьому світі диво, то я на тому світі вже давно. Віктор Неборак. Бандок. Зетегарана вортехчен бенаквум, жаманакін машум, юсумен гоїцям ватакнир, терчумен угайтнувум согацовурканум, дзвадзев гаяцкнирі. Юраканчур гаяцкум, єквор насез галіс утакартненкнум. Улуцвум іскнранцмі масникн такцевумен угегум, євхоршерум, євхорсерум. Те гакарака, саген знає, те не, ворін єсі верчостив вацем ворсал. Ворсник нірводкове мотенум, єв сагуненкнуме базматен горцвацке. Баць напатака нуйнне, мотенал єразак зеркма хоркін, згал ішхануцюна, інзмінт хатир, тоннім димадрир, шуртур сеганнера, дуєс іма, імас, ім гінін бажакун. Тапанцік барере тапфумен дазгахнеріц, карчум у кичпумен хаварі меч, менк тесанелієнк, кані вор зогенк, аммен вок гнуме, камел наран каршен таліс депі зогаран. Єв нуйнис квоске базмагатора, єрпвекенкні боц меч босор, менк махи хмічкнеф. Ինչպես եւ այս գինին, վաղը հազգեղանի, սրճարանային գեղուհի, եթե սերն այս աշխարհում հրաշք է, եդեմ, ուրեմն այս աշխարհում վաղուց ներկա եմ արդեն։